Судді телеканалу «Репортер», я Віталій Хемій, радий вітати Олену Погрібняк. Ми говоримо про справи міграційної служби. Олена Погрібняк у нас начальник обласного управління Державної міграційної служби. Радий вітати, пані Олена. Доброго дня. Дуже багато питань і до роботи служби, і чим взагалі займається цей важливий орган під час воєнного стану. Наскільки я розумію, роботи стало дуже багато, можливо, деяка робота незвична. Отже, останні 3 місяці, пані Олена, чим займаєтесь ви, ваші колеги по роботі? Ми жодного дня не зачинялися з початку війни. І на сьогоднішній день, да, більшість послуг, які ми надаємо, це закордонні паспорти. І якщо у найспекотніший сезон оформлення документів це завжди було перед Новим роком, перед літніми канікулами дитячими, то ми приймали по області в день десь 1200 людей, то на сьогоднішній день приймається 2600 областю в день людей, які бажають оформити закордонні паспорти. І в більшості весь цей період це були переселенці. Тобто одеситів, жителів Одеської області була менше половини від кількості, кого ми приймали. Велику кількість складають переселенці з Херсона, Херсонської області, окупованих територій, з Маріуполя, з Миколаєва. Дуже велика кількість людей до нас приїжджає сьогоднішній день отримати документи. Але ж ми бачимо вже спад такого дикого попиту, враховуючи вже насиченість цієї послуги. Але ми і цей період надаємо безкоштовні послуги, які взагалі незвичні були до міграційної служби, так от продовження терміну дії паспорту. За 170-ю постановою безкоштовно в день звернення надається послуга у будь-якому підрозділі міграційної служби щодо продовження на 5 років закордонного паспорта, незалежно дорослої людини, дитини, на 5 років від дати закінчення. Тобто, наприклад, якщо паспорт закінчив термін своєї дії у 2019 році, то продовжується на 5 років від відповідного місяця по 2024 рік. Але ж якщо паспорти закінчилися, наприклад, у січні 2017 року, то його вже продовжувати сенсу немає, враховуючи, що він буде на 5 років до січня 2022 року продовжений, тобто вже в будь-якому випадку закінчився. А також надана можливість 170-ї постанови вклеювати дітей до паспортів батьків. У перші місяці війни це була найрозповсюдженіша послуга, яка користувалась великим попитом з приводу того, що діти взагалі не мали закордонних паспортів. І виїзд з України також можливий без закордонного паспорту дитині без свідоцтва про народження. Але ж в деяких країнах, особливо в тих, які потребують отримання візи, наприклад, як Велика Британія, Канада, Сполучені Штати Америки, то у дитини повинен бути документ. То дітей вклеюють до паспортів батьків. Це також безкоштовна послуга, також надається вона в день звернення у будь-якому підрозділі міграційної служби. Для цього потрібно мати закордонний паспорт одного з батьків, або якщо двом вклеюється, то двом. І дві фотокартки дитини розміром 3,5-4,5 см, оригінал свідоцтва про народження. І за такими документами дитину вклеюють до паспорта батьків, і дитина має можливість навіть літаком подорожувати, враховуючи, що як така, що має документ для перетину кордону. На сьогоднішній день ми бачимо, що дуже велика кількість людей подала на оформлення паспортів. Ми ці документи оформили, але вони не дочекалися на території України їх отримання і поїхали за кордон. Якщо людина, наприклад, оформлювала паспорт в Одеській області, а зараз тимчасово знаходиться на Західній Україні, це також розповсюдженіша ситуація, наприклад, на Закарпатті, на Львівщині, Івано-Франківщині, то людина має можливість підійти в будь-який підрозділ міграційної служби там і подати заяву, щоб документ був їй пересланий для отримання там. Це також безкоштовна послуга. І хочу сказати, що велика кількість людей, хто подавали на паспорти у Херсонській області, Миколаївській, Донецькій, Луганській областях і на сьогоднішній Запорізькій, знаходиться на території Одеси як тимчасове переміщення, також звертаються до підрозділів міграційної служби в Одеській області, і ми ці документи їм видаємо тут. То не потрібно їхати там, де подавали по документах. Але ж за кордон на сьогоднішній день документи не передаються. Гарячі лінії в нас працюють цілодобово. Ми підключили на них і мобільні телефони працівників, щоб хоч якось полегшити ситуацію для наших громадян, які вимушені шукати прихистку в
інших регіонах, навіть за кордоном, то найрозповсюдженіша ситуація, як отримати такий документ за кордоном. Його на сьогоднішній день отримати неможливо. Але ж, якщо, наприклад, паспорт оформлювався дитині до 12 років і, наприклад, подавала на документ мати, а тут залишився батько, враховуючи неможливість виїзду чоловіків призовного віку, то батько має право отримати такий документ дитини, закордонний паспорт, але якщо дитині до 12 років. Якщо дитині більше 12 років, то для видачі документів дитина потрібна бути, як і доросла людина, персональна, враховуючи те, що потрібні відбитки пальців для верифікації паспортного документу. Ще важливе питання. Дуже багато не тільки переселенців, а й громадян, які не мають українського громадянства, у них є документи, які дозволяють тут проживати, але вони з початком війни схотіли оформити українське громадянство, як їм може допомогти Державна міграційна служба. Залежить від країни громадянства. В більшості випадків, от в ситуації, хто захотів отримати українське громадянство, це громадяни Російської Федерації, які на сьогоднішній день знаходяться тут. В першу чергу є момент щодо неможливості ними збору пакету документів, враховуючи те, що відповідно до закону України про громадянство, в який було внесено зміни у грудні 2021 року, в пакет документів в обов'язковому порядку потрібно входити довідка з країни громадянства про несудимість. На сьогоднішній день отримати таку довідку громадянам Російської Федерації на території України неможливо, враховуючи те, що посольства, консульства, які ці довідки видавали, на сьогоднішній день не працюють. І до того ж є моменти щодо зупинення надання адміністративних послуг деяких видів громадянам Російської Федерації. То ми на сьогоднішній день можемо казати, що громадянин Російської Федерації подати на громадянство України не може. Але ж ця ситуація може бути якимось чином законодавчо далі врегульована. І більшість звернень громадян – це були, в першу чергу, оформлення документів дітям. Тобто весь цей період ми приймали, оформлювали громадянство дітям, які народились, наприклад, у змішаних шлюбах. Що це мається на увазі? Якщо один з батьків – іноземець, а інший – громадянин України, то така дитина потребує підтвердження громадянства України, враховуючи те, що екстериторіально це оформлюється вже на сьогоднішній день, то ми приймали так і людей з інших регіонів, переселенців, які біжали з дітьми і не пройшли процедуру підтвердження громадянства. І після цього вже дитина має право оформити закордонний паспорт або ID-картку і перейти на кордон. Важливе питання щодо чоловіків призивного віку. Є різні люди, є люди, у яких там троє дітей, є люди, які їм стан здоров'я не дозволяє, але я чув інформацію, що багато хто, щоб там виїхати, вони потрібно і вони мають зібрати там перелік документів і, звісно, отримати там зелене світло. Наприклад, там людина інвалід, вона повинна теж прийти там сюди, чи потрібно якусь там справку взяти, що вона може перетнути кордон України. Як це відбувається? Який алгоритм? Алгоритм, відповідно, дій в такій ситуації міграційної служби лише оформлення паспорту для перетину кордону. Ми обслуговуємо незалежно від статі, віку, тобто і чоловіки для нас також до нас звертаються за оформленням паспортів на сьогоднішній день закордонних, але ж це невелика кількість, враховуючи те, що в більшості наші громадяни зараз оформлюють паспорти або дуже літнім людям, які не мали паспортів, або дітям, в яких паспорти видаються на 4 роки, вони закінчилися. Чоловіки також оформлюють, але ж незначна кількість, враховуючи те, що у більшості з них немає законної можливості перетнути кордон. Щодо перетину кордону, це в першу чергу питання для прикордонної служби, але існує чіткий перелік документів, за якими люди пропускаються через кордон, а саме чоловіки. І в такому випадку потрібно в залежності від категорії звертатися за належним оформленням документів. І якщо це інвалідність, то потрібно, щоб проставлена була відповідна інформація і у військовому квитку.
Тобто потрібно якщо це багатодітний батько, то потрібно також дивитися, чи всі діти від одного шлюбу, чи всі вони проживають з батьком, тому що ситуація в нас демографічна така, що діти одного чоловіка від різних шлюбів проживають з різними матерями, але він намагається перетнути кордон як багатодітний батько, яким фактично він відповідно до законодавства України не являється, тому що обов'язкова умова є проживання за однією адресою. То в такому випадку можливо лише радити звертатися до райадміністрації та отримувати статус посвідчення багатодітного батька. Або якщо всі свідоцтва про народження, діти перетинають кордон разом з батьком. То в залежності від категорії вже людина і оформлює документи. Але ж хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день поширений перелік людей, хто може виїхати, саме чоловіків. І відповідно, наприклад, на міжнародні змагання спортсмени, тобто потрібно відповідно кожної категорії належне оформлення документів. Ми в мирний час пам'ятаємо, як функції міграційної служби, ну не кажу, що дублювали, можливо, там допомагали, активно вмикалися в процес. СНАПи, які кілька років тому отримали розповсюдження в Україні, на Одещині загалом, люди отримали документи і в такому просторому офісі на Косівській, потім підключилися в районі СНАПи. А зараз, під час воєнного стану, ці органи допомоги населенню, скажу так, тому що документи завжди важливі. Вони працюють з вами в одній такій команді. Да, і це дуже добре, враховуючи те, що підключився Одеський міський ЦНАП на Косівській 2D. Фактично фронт-офіс міграційної служби. Тобто вони приймають документи за такою ж ціною, тобто є ще ДП-документ, вартість оформлення документів, в яких вище за оформлення документів в міграційній службі. Але ж це такий же документ в такий же термін. ЦНАПи приймають і лише це не лише міські ЦНАП, ще також районні ЦНАПи. Ми маємо також підключений ЦНАП в Белграді, в Білгород-Дністровському, в Чорноморську. На сьогоднішній день розглядається підключення ще декількох районних ЦНАПів, які потрібно, щоб пройшли ліцензування, навчання працівників, тобто не лише придбати обладнання, яке це також коштовне. І ЦНАПи підключаються, надають допомогу, і я вважаю, що на сьогоднішній день у військовий час для населення це дуже суттєве полегшення, враховуючи ще додаткові вікна прийому документів. Отже, коли людина оформлює документи, потрібен час, щоб документ був готовий. Ми знаємо, що багато підприємств зараз просто ланцюги розірвані з поважних причин, жорстокі причини, поважні війна. Час, коли людина чекає на свій документ, він якось змінився? Так. Ну, розкажіть, будь ласка, про це. Якщо у мирний час в нас оформлення документів за регламентом було термінових 7 робочих днів, не термінових 20 робочих днів, і це дотримувалося дуже чітко, то на сьогоднішній день є порушення з декількох причин. В першу чергу, це перевантаження системи. Враховуючи те, що поліграфкомбінат України на друк приймає документів в рази більше, ніж два рази, ніж в звичайні часи. І така ж ситуація не лише в Одеській області, по іншим областям, особливо Західної України. І через ще моменти відсутності централізованої доставки документів. Враховуючи і технічні, організаційні питання, то доставка до деяких регіонів зараз ускладнена. Особливо ми з вами бачимо навіть розрушені мости, залізниці, шляхи, дороги, комунікаційні шляхи. Зараз іншим шляхом, будемо так казати, щоб не розповсюджувати зайву інформацію для хоча. Іншим шляхом, і це набагато складніше організувати в деякі віддалені наші регіони отримання паспортів вчасно. Але ж ми намагаємося скоротити термін, і на сьогоднішній день термінові паспорти доставляємо за 3 тижні замість фактично 10 днів і намагаємося скоротити цей термін до 2 тижнів, щоб це було. Але ж я вважаю, що це цілком можливо, враховуючи, що попит поступово зменшується і вже ми налагодили більш-менш доставку документів по ключовим регіонам. Наприклад, Ізмаїл, Подільськ, а далі вже менші райони отримують від них паспорти документів. Кілька днів потому, минулого чи позаминулого тижня, ми живемо все ж таки в однаковому інформаційному просторі, міські телеграм-канали різні публікували відео, величезні черги, штурмують міграційні центри. Не можна запитати, чи заважає роботі таке розголошення того, що ось бачите, немов там якусь там
фортецю штурмують, чи це, ну, на жаль, така сучасність? Да, це, на жаль, була на той момент істина повна, тому що Одеський регіон був відключений від системи, як почалися військові дії, і більше місяця ми надавали лише послуги, які не потребували системи. Це по 170-й постанові продовження паспортів та вклейка дітей. Ми не приймали на нові паспорти. Тобто ми мали фактично складений попит з більше місяця. І коли ми відчинилися, то відчинилися відразу не усі підрозділи, тобто нас поступово Київ підключав по районам. Тут райони, які були підключені, вони отримали по декілька тисяч людей в день, які бажаючи подати документи. Але ж кожного дня ми приймали велику кількість людей, і цей попит зменшений. Ви можете подивитися, походити по коридорах, що фактично черги як такової нема. Вона є 8 ранку, коли ми відчиняємося, ми з 8 до 8 працюємо, то вона до обіду вже майже вся приймається. І після обіду ми зараз приймаємо військових з шпиталю. Ми намагаємося хоч чимось допомогти ним, які мають шанс поїхати за кордон на протезування, на додаткове лікування, тому що ситуації дуже складні там. Тобто це категорія людей, яка в першу чергу... В першу чергу, і вони друкуються їх паспорти в терміновому порядку. Тобто, за кордоні? Да. За кордоні. Ми маємо уточнювати це питання також. Терміни роботи міграційних служб Одеського управління, ви кажете, там, з 8 до 8, це змінений термін чи і раніше так працювали? Ні, на військовий час змінений термін праці роботи міграційної служби. І по Одеській області ми намагаємося зробити все можливе для людей, щоб цей попит отак от вийшов з тих тисячних черг, які ви бачили, до фактично полупорожних коридорів на сьогоднішній день. То організована робота 7 днів на тиждень. Тобто будь-яку підрозділу можливо звернутися у будь-який день і отримати послугу. І також міграційна служба продовжує роботу щодо боротьби з нелегальною міграцією, але ж на сьогоднішній день в більшості вона зв'язана з різними кримінальними елементами, тому що більшість іноземців все ж таки покинула територію України, коли почалися військові дії. Але ж є ситуація щодо і участі іноземців в ДРГ, ну це вже інша тема іншого розміру. Так. Приїжджають люди зі Сходу, з Півдня, Херсонщина, Миколаївщина. Наприклад, є діти, які ось-ось мають отримати паспорт. Паспорт просто громадянина України. Нема в цьому проблем? Чи якась там процедура, можливо, там людина 15,5 років там мешкала там в Херсонщині, на Донеччині, приїхала сюди. Що потрібно? Паспорти на сьогоднішній день перші оформлюються в 14 років, і так. Україна, міграційна служба все ж таки вивчила досвід 2014 року, коли були втрачені бази даних людей, будемо так казати, форма 1, за якими видавалися паспорти. Тобто люди, які були вимушеними переселенцями з ЛНР, ДНР, Луганської, Донецької області, Криму, вони мали величезну проблему щодо того, щоб їм потрібно було проходити процедуру встановлення особи, якщо вони не оформлювали закордонного паспорту до цього, якщо не мали документів з фото, то це було і складніше, і довготриваліше, і свідків потрібно було вести. Але на сьогоднішній день ми маємо доступ до всіх баз цих регіонів, незалежно є там військові дії, є окупація, то людина оформлює паспорта за такий же термін, в такому ж вартості, без будь-яких зайвих надання документів. І ще хочу сказати, що управління в Одеській області змогло все ж таки зробити щось для переселенців. Ми для них зробили окреме вікно прийому. І без черг ми приймаємо саме переселенців, тому що миколаївці приїжджають одним днем до нас оформити документи, приїхати, поїхати, вони тут не проживають. І щодо маріупольців, тому що ми мали перші місяці війни ситуацію з людьми, які взагалі без документів тут. Навіть мова не про закордонні паспорти, мова про те, що навіть паперові паспорти, ID-картки були втрачені. Тобто люди біжали, в чому стояли. І більшість документів була втрачена. А щоб оформити статус тимчасового переселенця, щоб оформити якісь соціальні виплати, щоб оформити, зняти квартиру, виняти житло, дитину направити в школу, потрібні документи. То відновлення цих документів для них є неможливістю поїздки за кордон, а навіть просто проживання сьогодні і зараз. То ми їх приймали тут і ми отримали змогу завдяки волонтерам, завдяки в першу чергу корпорації монстрів, безкоштовно оформлювати, тобто за них сплачували таке мито волонтери, тому що
чи в терміновому порядку оформлення ID-картки, 498 гривень для людини – це завелика сума. І це також була велика підтримка. І ще за період цей міграційна служба нову послугу фактично ввела – це одночасне оформлення закордонного паспорту та ID-картки. І це дуже важливо, особливо для людей, які втратили усі документи. Тобто потрібно було спочатку оформити ID-паспорт, а потім вже, коли отримав ID, подати можливо на закордон. Одночасно не було можливо. На сьогоднішній день можливо одночасно. Вартість такої послуги сумується від суми ID-картки та закордонного паспорту, і 1583 гривні, тобто для людини це дуже зручно одночасно оформити два документи. І також це зручно для жінок, тому що при зміні прізвища також потрібно було ходити до міграційної служби декілька разів. Тобто спочатку змінювати ID-картку, потім змінювати закордонний паспорт. То на сьогоднішній день потрібно прийти зі свідоцтвом про шлюб, здати старий паспорт та отримати два нових. Ми бачимо, в якому інтенсивному часі, в інтенсивному режимі працює Верховна Рада. Чи, можливо, є і у вас, як у фахівця, побажання для законотворців, щоб, можливо, якось змінити на краще роботу міграційної служби? Чи наразі все працює так, як вас і ваших колег з інших регіонів влаштовує? Ми не будемо там критикувати парламентарів військовий час, але ви ж багато років працюєте і можете порівнювати. Розумію. Для нас, в першу чергу, на сьогоднішній день найгарячіша послуга – це оформлення закордонних паспортів нашим громадянам. Все, що для того, щоб це було здійснено, ми маємо. Ми маємо людей, які не поїхали, працівники міграційної служби, які залишилися на території України, які надають кожного часу, незалежно обстріли, не обстріли, але ж послугу цю надають. Тобто на сьогоднішній день в період війни не час будь-яких змін, не час яких реформувань, час іменно як нам швидше, що можливе, обслуговувати наших громадян щодо їх документування. Це все, що залежить від міграційної служби. І є ще момент, ми маємо велику кількість іноземців, які проживають на території області і які не продовжили вчасно свої документи, фактично опинилися в нелегальному становищі. І от для цього, для них я питання відкрила. Вони не мають можливості укласти, вони бажають піти до лав ЗСУ, але ж не мають можливості укласти контракт, потрапити, враховуючи те, що в них є перебування з порушенням терміну. І ми не можемо їх прийняти на сьогоднішній день, враховуючи те, що немає законодавчої такої підстави. Якщо була б можливість законодавча щодо врегулювання саме бажаючих іноземців, які перебувають тут з порушенням документів, да, потрібно перевіряти служби безпеці, їх поліції, тобто їх будемо так на сумлінність і те, що це люди не завадять, а лише користь буде в ЗСУ від них. Але якщо вони на території України є, вони бажають захищати нашу батьківщину, яка для них також стала другою батьківщиною, то законодавчо було б дуже добре, якщо б врегулювали можливість укладання військових контрактів з такими людьми. Дякую, пані Олена. Дякую. Я пропоную періодично теж зустрічатися, перевіряти взагалі, як ситуація відбувається на цьому фронті. Це теж фронт, тому що людина без документів, ну, значно програє в правах. Давайте відверто Дякую. Будемо казати. Так. Залишайтеся на репортері. З вами був Віталій Хемій. До наступної зустрічі в ефірі.